Випуск спортивних новин продовжує ефір обласного телеканалу. В студії працює Антон Проценко. Вітаю! Розпочнемо випуск з останніх новин біатлону. У п'ятницю на етапі Кубка світу в німецькому Рупольдингу відбулася жіноча спринтерська гонка. На старт вийшли українські біатлоністки Наталія Бурдига, Ірина Вервенець, Надія Бєлкіна, уродженка Сум Анастасія Меркушина, студентка СумДУ Ольга Абрамова, а також наша титулована землячка Валентина Семеренко. Зовсім трішки не вистачило Валі для того, щоб потрапити до призової трійки. У підсумку Семеренко четверта, і це найкращий результат серед представниць збірної України.